Оксана Рапій навчається в одній з автошкіл Івано-Франківська. Зараз жінка відпрацьовує навички їзди на автомайданчику. Каже, що підтримує нововведення із відеофіксацією теоретичної частини іспиту на права. Я вважаю, що це правильно, тому що навіть так, як від себе, як я вчуся, я хочу це все пройти сама через себе. Вчу дорожні правила, вчу знаки, навіть придбала собі білети, дивлюся, перечитую їх. Ну, тому що я вважаю, що це є дуже відповідально їхати по дорозі. Треба їхати правильно, тому що щоб не створювати якісь аварійні ситуації. Ну, це так, як кожна професія має відповідальність, так само і тут. Треба бути дуже уважним і відповідальним. Сьогодні в регіональному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області здають теоретичну частину іспиту. Усе проходить відповідно до нових правил – з відеофіксацією та дотриманням карантинних вимог. Охочі отримати водійські права в масках та на відстані 1,5 метра один від одного. Теоретичний іспит під час його проходження знімається на відеофіксацію. Тобто людина сідає за комп'ютер, включається камера, яка записує здачу іспиту, людина про це попереджається. Як одне з таких нюансів є, якщо громадянин відмовляється від того, що його будуть знімати на відео під час здачі іспиту, ми маємо право відмовити йому в прийомі цього екзамену. Відео з іспиту зберігатимуться у базі впродовж 3 місяців. Завдяки цьому усі, хто не буде згідний з результатами складання тестів, має можливість їх оскаржити. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.